Зокрема, багато новин з'являється про те, що відбувалося на полігоні. Ми ж про це сьогодні говорили, що нібито там застрелили мобілізованого, який ліз до Путіна. Про це повідомляли деякі опозиційні видання російські. Так ось генерал СВР, російський телеграм-канал також повідомляють ці новини. Перепрошую, буду читати мовою оригіналу, російською, але пишуть наступне. Вчора президент Росії Владимир Путін не посещав воєнний полігон Западного воєнного округа в Рязанській області і не проверял ход підготовки мобілізованих воєнослужащих, як сообщають многочисленные інформаційні ресурси, ссылаясь на офіційну інформацію Кремля. Чоловік, похожий на президента Росії Владимир Путін, участвующий в съемках на полігоні, двойник президента. Причому сам Путін остався недоволен тим, як веде себе двойка. Так, президент считает, что двойник вел себя излишне суетливо, выдавая неприсутствующие оригиналу форму поведения. Но Путин уговорил ли пропустить материал для публики, объяснив, что наоборот, получится даже душевнее и человечнее, чем рассчитывали. Двойника охраняли точно так же, как и оригинал. На дублере был бронежилет, скрытое ношение, все меры безопасности были соблюдены, включая минимум контактов с посторонними, отсутствие боевого оружия у всех непосвященных и утилизация биологических отходов, как у Путина. Так, дублер не имеет онкологического заболевания, болезни Паркинсона и не страдает шизоактивными расстройствами. И, видимо, после смерти Путина его можно будет использовать еще какое-то время. Ось так допускали. В принципе, это было зрозуміло. Ну, про то, что это двойник. Ну, по-перше, так, потому что мы знаем, что бабка в Слики не выходит из своего бункера. А по-друге, також, он там эксперт же теж зазначав, что немає, ну, Пиня так себе не поводить, насправді. Він ніколи там не хлопає по плечику, там бійців, тому подібне. Дуже багато таких речей, саме поведінкових, яких Пиня зазвичай не робить. Ну, в принципі, так зрозуміло, що він себе так і не водив, і ніколи він і не вів. І насправді зрозуміло, що бункерний дід під час війни, хоча вони називають її так званою спеціальною військовою операцією, з бункера б свого не виліз, бо він всюди шукає якусь небезпеку. Він розуміє, що всюди на нього готується замах. 100%. А звідкиля тоді оце укус? Укус двійника звідкиля? Можливо, його... Не знаю, куснув сам Пиня, щоб передати йому частково свого генетичного матеріалу. Але не вдалося, знаєш, не вдалося йому зберегти все те, що Путлер вибудовував роками. 22 роки він намагався ось перетворити себе в справжнього бункерного діда, який боїться весь світ. Це йому, в принципі, вдалося, ось двійнику не вдалося.